Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами у студії працює Олена Федоренко. Про наслідки ракетних ударів по Дніпру та Кривому Рогу. Відновлення водопостачання у Нікопольському та Криворізькому районах. Готовність освітніх закладів до нового навчального року. А ще про медицину, допомогу ЗСУ та рішення 17-ї сесії. Сьогодні поговоримо з головою Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук в гостях у студії. Пане Миколо, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Почнемо з подій трагічних для мешканців Кривого Рогу. Російська ракета вчергове поцілила по людях та їхніх помешканнях, їхніх будинках. Якою там є ситуація станом на тепер з руйнуваннями, з постраждалими? На ранок у нас було 80 людей постраждалих і 6 людей загинуло. Зараз з цих постраждалих 19 людей у середній тяжкості знаходяться у лікарні міста Кривий Ріг. Всім надана повністю допомога. Дуже оперативно спрацювали підрозділи ДСНС, спрацювала міська влада, комунальні, Нацгвардія. Всім надана допомога. Повністю фактично зруйновано 32 квартири в цьому будинку. Вони не підлягають відновленню. Там величезна діра в цій будівлі. І понад майже 40 квартир, 37 квартир, якщо бути точним, фактично дуже сильно зруйновані. Після проведення інструментальних експертиз буде встановлено, чи підлягає там взагалі щось відновленню, чи підлягає відновленню частина під'їзду і таке інше. 28 червня ракета влучила по багатоповерхівці у середмісті Дніпра. 10 постраждалих, серед них є діти, на щастя. Всі живі. Якою є ситуація там з руйнуваннями? І чи можуть люди розраховувати на допомогу від держави та обласної влади, зокрема, саме власники ось цих зруйнованих квартир? Дивіться, якщо ми кажемо про Підгороднє, працює декілька програм. У нас в обласній раді працює соціальна комплексна програма допомоги родинам, у яких загибли люди. Якщо загибла людина, вони можуть звернутися до обласної військової адміністрації соцзахисту, написати відповідну заяву з пакетом документів і отримати виплату у розмірі 300 тисяч. Є програма відбудови. Коли ми кажемо про зруйновані будинки, є міська рада Підгороднього. Треба звертатись туди. Там складна ситуація, ми неодноразово спілкувалися з мером і, на жаль, ми поки що не отримали інформації стосовно того, чи були там якісь виплати для того, щоб там була допомога людям. Тому що коли прилетіли, наприклад, ракета прилетіла в Дніпро, ми з обласного бюджету дали 97 мільйонів на підтримку людей до міського бюджету Дніпра. І люди, фактично, кожен із них отримав майже по 3 мільйони гривень. Хтось, може, зараз ще не отримав від оформлення документів, але, фактично, гроші, які видали, вони були мільйон від Дніпра, мільйон від обласної ради і, фактично, від бізнесу, який збирав. Там гроші ще десь приблизно до мільйона. Коли ми кажемо про приліти, наприклад, у Павлоград, ми туди дали там майже 15 мільйонів. Коли були приліти у Кривий Ріг, ми також туди дали кошти з обласного бюджету для підтримки. Але саме сьогодні це завдання покладено на громади, тому що в кожній громаді є депутатський корпус, є місцева рада, які приймають рішення про те, яка програма у них діє, в якому обсязі вони отримають ці виплати. Ну, от, власне, мешканці у Підгородньому неодноразово зверталися зі скаргами і до місцевої влади, і до обласної. От, чи зрушилася там ситуація з місця? Дивіться, до нас також було звернення, але ми бачимо, що в бюджеті Підгороднього є кошти. Із цих коштів голова громади разом з депутатським корпусом повинні прийняти рішення і зробити виплати. Тому що якщо з обласного бюджету ми будемо закривати всі виплати, то фактично тоді ні одного бюджету не хватить. Є Підгороднє, будь ласка, зверніться до мера, отримайте інформацію, отримайте, які програми там діють, коли там була остання сесія. І вже якщо цих виплат нема, тоді звертайтесь на моє ім'я або на голову ОВА, і ми будемо тоді далі це питання розглядати. Вперше з початку повномасштабного вторгнення депутати зібралися обласної ради офлайн. От хочу запитати, в якій атмосфері взагалі відбулася ця зустріч народних обранців і чому от саме зараз, на 17-му місяці війни, вирішили провести засідання саме в сесійній залі, а не онлайн, як це було до цього? Дивіться, проводили онлайн, тому що це дозволяло законодавство. Законодавство, в тому числі, діяли ковідні норми.
Завдяки цим навіть ковідним нормам і завдяки регламенту ми могли проводити це дистанційно. Але, слава Богу, скасували ці ковідні норми. Ми отримали декілька листів від Служби безпеки України про те, що обов'язково слід реагувати на ракетну небезпеку, тому що є загроза, ми прифронтова область. І у нас дійсно на початку сесії, коли була доповідь силового блоку, якраз була доповідь виконуючого обов'язки керівника, лунала тривога, да, прокуратури, і дійшли до ДСНС, була його доповідь, і включилась ракетна небезпека. Ми оголосили, я оголосив перерву під час проведення цієї сесії, і всі депутати вийшли і пішли у напрямку бомбосховища. Але ця тривога була невелика. І тому ми потім продовжили, знову з реєстром вернулися і продовжили роботу. 91 депутат обласної ради і 120 були присутні на цій сесії, а інші 29, чи всі вони зараз в Україні? І чи є серед народних обранців такі, які нині захищають Україну? Так, у нас є. Ця кількість людей невелика. У нас є депутати, які сьогодні служать у Збройних силах. Деякі з них отримали і дозвіл, і проїхали на засідання. У нас такі також були в сесійній залі під час сесії. Є декілька наших обласних депутатів, які зараз знаходяться, це жінки, вони знаходяться за кордоном, і вони не приїхали на сесію. Під час того, коли сесії були онлайн, підключались майже всі, коли була така можливість. Але ж якщо надалі у сесійній залі приїдуть? Ну, будемо дивитись. Запрошуємо до всіх, всі отримують і повідомлення, і проєкти рішень. Понад 199 мільйонів гривень з обласного бюджету на цій сесії виділили на територіальну оборону. От, власне, на що саме підуть ці кошти, що зможуть отримати наші тероборонці до кінця року? Є закон про національний супротив. І, по суті, на органах місцевого самоврядування лежить відповідальність підтримки наших сил територіальної оборони. Перед війною, 16 лютого, ми якраз прийняли цю програму. Під час цієї сесії ми продовжили дію цієї програми на наступний рік. Ми розуміємо, що війна, на жаль, не закінчується. Ми все робимо для нашої перемоги, але вона ще триває. Ми збільшили розмір цієї програми. Загалом сума її складає 199,8. Якщо сказати серед всіх інших обласних рад, то у нас одна з найбільших рівень фінансування і підтримки Збройних сил. Це питання було першим, це питання було пріоритетним на цій сесії. Тобто ми продовжили дію програми і додали ще туди 30 мільйонів безпосередньо на закупівлю FPV-дронів і інших видів дронів. На реконструкцію медичних та реабілітаційних закладів також виділили додатково кошти. Ця сума 285 мільйонів гривень. Так? От мова йде вже про існуючі реабілітаційні центри, чи будуть будувати нові, куди саме підуть ці кошти? Дивіться, одним із ключових питань сесії було це, куди будуть ОВА витрачати кошти. Так. І ось депутати, в принципі, вирішили основні напрямки. Це сили територіальної оборони, майже 200 мільйонів, в тому числі там знаходиться 30 на FPV-дрони. Тому що збереж кожний дрон, FPV-камікази, це збережене життя нашого військового. І це щастя в родині, тому що він вернеться з перемогою. Це ми збільшили на 95 мільйонів підтримку сил правового порядку. Тобто загальна сума підтримки наших сил поліції, Національної гвардії, яка знаходиться і також оберігає спокій, СБУ і інших силовиків, вона збільшена до 215 мільйонів, фактично на 95 мільйонів. Коли ми кажемо з вами про ДСНС, це велика відповідальність, тому що ДСНСники одні з перших прилітають на місце будь-якого прильоту, дивляться, що там за ситуація, і ліквідують ці завали. У нас закладено там фактично 233 мільйони. Це в тому числі і машини для розмінування, це і командні пункти для того, щоб підтримувати, ну, розгортати штаби і таке інше. Другий напрямок – це наші військові. Це моя принципова позиція. Принципова позиція – підтримка, тому що хлопці повернуться з війни. Ми величезну кількість опрацьовували питань щодо там протезування, інших питань. І фактично у нас створена робоча група разом з головою ОВА, з депутатським корпусом. Ми пішли по принципу такому. Я би сказав, там кластери, наприклад, лікарня у Кам'янському, Павлограді, Дніпро, Кривий Ріг. І ось в цих лікарнях, я не буду з безпеки називати, які це лікарні, виділені кошти, фактично майже 300 мільйонів
Для того, щоб до кінця року завершити ремонтні роботи, також закладено ще десь 50 мільйонів для того, щоб потім наповнити це здоров'я Дніпропетровщини, збільшена також ця програма, щоб потім ці реабілітаційні центри заповнити необхідним обладнанням, щоб хлопці, які повертаються, мали можливість сучасної реабілітації безпосередньо не, наприклад, на Закарпатті або на Львівщині, або в, ну, в тій частині нашої країни, а щоб вони могли пройти реабілітацію безпосередньо у нас в області. І ось на це також направлені ці кошти. До сьогодні точиться дискусія онлайн чи офлайн. От ви, як батько трьох дітей, чи хотіли би, щоб ваші діти сіли за парти цьогоріч? Дивіться, спочатку у нас був ковід, і діти не мали соціалізації. У мене середній син, ну, другий, да? Він був в першому класі, він його завершив. Все це навчання проходило в Zoom. Потім почалась повномасштабна війна. Знову онлайн. Знову онлайн. Нема спілкування, спілкування тільки вдома. Дитині хочеться спілкуватись. Але є питання, яке, ну, скажімо так, безпеки, складне. Ми розуміємо, що не всі школи мають бомбосховище. Чому? Тому що ті школи, які будувалися ще, наприклад, там, до 70-х років, стара побудова, або 30-ті, 40-ті, 50-ті, ну, до 70-х років, вони фактично всі мають бомбосховище. Але всі новітні будівлі, які будувалися, вони таких бомбосховищ не мають. І треба бути реалістами і казати правду про те, що неможливо за такий короткий проміжок часу побудувати сучасні бомбосховища, які фактично, ну, скажімо так, дадуть безпеку нашим дітям і можуть витримати, наприклад, приліт ракети «Іскандер» або «Х-22». Їх дуже небагато. У ДСНС є ця інформація, цю інформацію ми неодноразово там доповідали людям, яка кількість є бомбосховищ, які всі інші простіші укриття. Ну, давайте відверто, вони не зможуть надати ту безпеку, яка є. Тому я впевнений, що кожна громада, яка у нас є, буде приймати рішення особисто щодо змішаної або незмішаної форми навчання. Давайте будемо відверті. Якщо ми кажемо з вами зараз про, наприклад, там, місто Нікополь, то там не може бути апріорі будь-якого очного навчання, тому що через річку стоїть енергодар, який тимчасово окупований, в якому знаходиться ворог, і ми не знаємо, куди прилетить там той снаряд з алтарея, тому що 20 кілометрів вони стоять. Якщо ми кажемо з вами про Синельниківські райони, про ті громади, які межують сьогодні з Донецькою і Запорізькою областю, то ми ж також розуміємо, що може щось прилетіти. Але коли ми кажемо, наприклад, там про Кам'янський район, там більш тихіше, там може бути і там була вже зміжена форма навчання. І там батькам прийдеться вибирати, як вони хочуть, щоб діти навчались. Або буде навантаження, якщо є три школи, а з них одна школа має бомбосховище, значить може бути змішана форма, коли частина дітей приходить зранку, а частина дітей приходить у другу зміну. Тобто індивідуально буде вирішуватися ситуація по кожній громаді, по кожній школі. Так. Майже 2 місяці минуло з тих пір, як росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. Сотні тисяч мешканців Дніпропетровщини залишилися без води. Йдеться про Нікопольщину та Криворізький район, якою є там ситуація станом на тепер. Як люди отримають воду і чи отримують у достатній кількості? Ну, я вам скажу, що не те, що сотні тисяч, а більше мільйона людей фактично без води, тому що якщо ми порахуємо з вами майже 900 тисяч, це Кривий Ріг і Криворізький район, і майже 320 тисяч у нас Нікопольський район з внутрішньо переміщеними особами, то це вже щонайменше 1 200 000 людей. Окрім цього, слід розуміти, що це два великих промислових центра. І немає води, не працюють підприємства, не платяться податки, не платиться заробітна плата людям, і це виникає гуманітарна катастрофа, яку умисно зробив ворог. Якщо казати про воду, то за дорученням президента Володимира Зеленського з бюджету України Кабмін виділив на побудову 2 водоводів, фактично 1,5 мільярда гривень. Зрозуміло, що сума, напевно, буде більше, тому що це унікальні такі проекти. Якщо б не було війни, я думаю, що вони будувалися б декілька років, але стоїть завдання за те, щоб вони запрацювали вже через місяць-два. Один водовод буде забезпечувати Нікополь, Марганець, Покров, Томаківка і ще декілька громад, які там знаходяться. Другий водовод, загалом їх довжина 150 кілометрів. Другий водовод – це водовод, який забезпечить з одного водосховища, в якому є вода, щоб вода попала до другого водосховища, це до Південного, тому що два водосховища, одне забезпечує 70% міста, друге забезпечує 30% міста. І те, що велике, воно якраз напитувалося водою,
з Кахуки. Складний інфраструктурний проєкт. Є декілька складних рішень, які запропонувала міська влада. Із обласного бюджету ми туди дали 100 мільйонів на реалізацію цього проєкту для підтримки. Там є тотальна економія, там вже побудовані деякі інфраструктурні рішення. Зараз не буду їх так в ефірі озвучувати, але я впевнений, що люди будуть там з водою. Ось цей магістраль Водогін Лець-Південне, чи відомо вже, коли закінчиться реалізація проєкту? На що чекати людей? Дивіться, будує служба відновлення. Це питання на контролі як у президента, як у прем'єра на контролі, як у пана Кубракова, як у очолює Міністерство інфраструктури. І ми впевнені, що, дай Бог, все добре, тому що також є безпекова ситуація. Величезна кількість уже десятків кілометрів прокладено для того, щоб це все запустити. Але дивіться, це труба, якої, на жаль, сьогодні немає в Україні. Тому що ті заводи, які виробляли цю специфічну трубу в одного або іншого діаметру, вони знаходяться сьогодні на тимчасово окупованій території. Це великі насосні, які повинні працювати, це підстанції, які повинні їх забезпечувати. Тобто це величезний інфраструктурний проєкт. Ну, ми думаємо, що, дай Бог, якщо все добре, декілька місяців, і воно почне працювати. Якщо вже заговорили про воду, що з тарифами і чи вдасться їх втримати для населення на рівні 24 лютого 2022 року? Давайте розділимо на декілька речей. У нас в області є три великих підприємства, які забезпечують фактично водою всю область. А далі з них вода вже йде, наприклад, там, на Дніпроводоканал, або на Криворізький водоканал, або на Новомосковський водоканал, або на Синельниківський і так далі. Але три великих підприємства, частина з них встановлюють тарифи НКРЕКП. Тобто встановлює держава, НКРЕКП незалежно. Не піднімають там тарифи. Є позиція президента, який сказав, що не треба піднімати тарифи під час такої складної ситуації, яка сьогодні в країні, під час військового стану. А другі водоканали, вони належать, наприклад, або до Дніпра, або до Кривого Рогу, або до інших громад, і в тому числі є такі водоканали в обласній раді. Наша принципова позиція, моя принципова позиція – не піднімати тарифи. Але ми розуміємо про те, що чуда не буває. І якщо ми не піднімаємо тариф там, де це впливає, або міська влада, або обласна влада, то це потрібно компенсувати, тому що вартість електроенергії зросла. Притому зросла дуже суттєво. І слід розуміти, що кожен водоканал в такому випадку де-факто генерує збитки. І ці збитки покриваються за рахунок бюджетів. В нашому випадку за рахунок обласного бюджету. І ми на цій сесії вже додали фактично 180 мільйонів. Ці 180 мільйонів підуть, частина з них піде на водопостачання для компенсації різниці в тарифу. І є ще постанова Кабміну, яка також рекомендує органам місцевого самоврядування не піднімати тарифи. І друге, це кошти підуть на теплоенерго для того, щоб розпочався опалювальний сезон. До речі, щодо опалювального сезону, не лише Дніпропетровщина, а й вся Україна пережила зиму складно. Закупили все – генератори, акумулятори, павербанки, ліхтарики, свічки. Чи знадобиться нам все цієї зими і як готується обласна влада до нових блекаутів? Будемо сподіватися, що їх не буде, до нових викликів з боку нашого дикого сусіда. Дивіться, ми у неділю приймали участь разом з головою ОВА у конгресі під головуванням президента. Одним з питань було підготовка до опалювального сезону. Ми розуміємо, що сьогодні ворог ретельно вивчає все, що стосується нашої енергетики, наших систем опалення тощо. Ми розуміємо, для чого. Для того, щоб потім продовжувати терор мирного населення, робити нам блекаути, зупиняти нашу економіку і робити гуманітарну кризу. На сьогоднішній день при обласній військовій адміністрації створено штаб, який відповідає за підготовку до опалювального сезону. В кожній громаді також створені такі штаби у великих громадах, у містах, які відповідають. Сьогодні у нас там трохи більше, ніж 600 котелень в області, які, по інформації, яка в мене є, на 1 жовтня будуть повністю готові для того, щоб надавати і запускати потім опалення. Стосовно електроенергії. В нашій області за це відповідає ДТЕК. Зрозуміло, що це приватна компанія, але вона працює з державою, з Кабінетом міністрів і робить це для того, щоб, якщо будуть ракетні обстріли, можливо було оперативно відновити електроенергію. Наприклад, у нас був буревій зовсім недавно на вихідних.
І фактично в області залишилось десь приблизно 70 тисяч людей без світла. Ну, я вам скажу, пройшла доба і всім відновили світло. Це дуже оперативно. Притому багато чого порвало. Тобто та минула зима навчила багатьом речам, до яких ми раніше були не готові. Реагувати і працювати оперативно. Але я все ж таки хочу звернутися до наших людей і сказати, що треба мати і повербанки, і мати теплі речі, і по можливості мати якісь, скажімо так, ліхтарі, тому що ситуація з блокаутом, вона може повторитись, тому що, на жаль, сьогодні у нас немає можливості на 100% закрити небо ППО. Над цим питанням з міжнародними партнерами працює президент, офіс президента, і робить все можливе і неможливе, щоб у нас було якомога більше зброї, щоб ми захистили наше небо. Дякуємо вам, пане Миколо, що відповіли на всі наші питання, але на цьому не завершуємо. Далі у нашому випуску «Бліц» – це рубрика коротких запитань і відповідей. Давайте. Готові? Ну, давайте будемо спробувати. Починаємо. Як розпочинаєте свій робочий день, який ваш ідеальний ранок? Тренування. Або біг, або турнік. Як відпочиваєте у вільний від роботи час? Як і всі нормальні люди, лягти на диван і щось почитати. Читаю ваші пости у Фейсбук. Ви сказали, зі спортом ви дружите, і все ж не можу для себе уяснити, ви більше бігун чи боксер? Точно не бігун. Більше мені подобається бокс, тому що він дозволяє розвантажити, перш за все, нервову систему і зняти стрес. Ви, до речі, самі ведете свій Фейсбук? Так, я веду його сам. Іноді там, де протокольні речі, то там прес-служба. Але багато чого це особисто пишу я. Яким людям, на вашу думку, не місце у владі? Не щирим людям не місце у владі, не державним. Людям, які не мають державного погляду про те, що головна задача сьогодні – це єдність. Єдність між всіми гілками влади, як державної влади, так і органами місцевого самоврядування. Ми повинні розуміти, що якщо не буде єдності, то буде дуже складно. Зараз ситуація така, коли у нас є єдиний шанс зберегти нашу державу, нашу націю і відбудувати нашу країну. У вас багато друзів? Ні, не можу сказати, що в мене багато друзів. А ворогів? Ну, ви знаєте, якщо людина не має ворогів, ми сьогодні всі маємо одного великого ворога – це Росія, яка хоче знищити наш народ. Але я впевнений, що в них нічого не вийде. Ви любите дарувати квіти? Так. Коли востаннє дарували дружині? Вчора своїй дружині. Коли настане перемога? Перемога? Я думаю, що, дивіться, я хочу подякувати нашим всім захисникам і захисницям за ту мужність, героїзм, за те, що вони захищають і боронять нас, тому що навіть сьогодні цей ефір, він можливий тільки завдяки нашим Збройним силам. Я хочу подякувати президенту, тому що те, що президент зробив ще на початку війни, як він сплотив націю, та робота з міжнародними партнерами, підтримка нашої держави – це все робота президента. А перемога, я думаю, що в наступному році ми вже переможемо. Я десь на початку травня був присутній на українсько-американському форумі, на якому були присутні і наш міністр оборони, і велика кількість голів ОВА, і велика кількість міжнародних партнерів. І там задавали також таке питання. І ось питання виглядало таким чином. Всі наші міжнародні партнери, які там присутні були, і була величезна кількість, воно не транслювався, цей захід, вони сказали, ми можемо запевнити, що український народ переможе, ми будемо його підтримувати. Ну, всі кажуть, коли? Вони кажуть, ми бачимо оцінку таку, що десь приблизно рік і буде перемога. Я такий, ага, наступний травень. А зовсім недавно Подоляк сказав про те, що це може бути ще там 15-17 місяців. Я думаю, що десь в такий термін і буде перемога України. І останнє запитання, коли настане перемога, що зробити найперше? Як керівник, як чоловік, як батько? Ну, як керівник, зберу всі громади і подякую їм за ту мужність, що вони зробили. А як батько, тут же напишу заяву і піду на місяць у відпустку зі своїми дітьми і своєю дружиною. Дякуємо вам, пане Миколо, за розмову. Я нагадаю, Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, сьогодні був в гостях у студії ЦЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі.